капітан команди Ігор Кушецький, номер 90. Іван Легкий. М'яч у Андрія Мельничука, зараз 77-й номер Урагану, удар по воротах з гострого кута і перша можливість для Урагану відзначитись в цьому поєдинку. Не допрацювали зараз оборонці Благо Юності, і Маєвецький пробиває низом і блокує цей удар зараз. Іван Легкий, подача зараз, штрафний майданчик, удар по воротах, і Володимир Федорів замикає прекрасну передачу зараз з флангу. І Благо Юність виходить вперед, ось так неочікувано, вже другим темпом після розіграшу штрафного удару. Благо Юність дограла момент до кінця, і Володимир Федорів забиває у ворота чернігівської команди. Віталій Турчанський, Турчанський обігрався з Мізерником, Мізерник продовжує на Федоріва. Федоріва одразу накривають зараз гравці чернігівської команди. Високий пресинг дає свої результати. Зараз може бути гостро, можна пробивати. Удар по воротах і м'яч пролітає поз ворота Віталія Шубляка. Ну ось іще момент. Попередня зустріч між командами, які сьогодні на полі, відбулася у сьомому турі. Вже продовжимо зараз ми з цією інформацією після штрафного удару виконання Романа Кордоби. Він подає, удар по воротах відбувається. М'ячем Роман Кордоба зараз, він біля м'яча, біля кутового пропорцесу, він виконує цю подачу, подача, удар, скидка, вірніше, під удар, удар по воротах, і який красень зараз вітає ворота Віталія Щудляка, виконання Андрія Мельничука, рахунок зрівняний, 1-1. Швидко, доволі швидко Ураган відквитав м'яч, програє Благо Юність, таке враження зараз. Мецький може віддати передачу, знаходить Федоріва. Федорів мався обіграти зараз гравця Урагану, Поручинський, Мізерник. Мельничук з м'ячем, Ураган в атаці. Передача зараз, Алішер Якубов підігравав зараз ці ситуації. От міста Благо Юності, тут Майовецький втримується зараз на ногах. Віддає передачу на Богача. Богач прострільну низом в штрафний майданчик. Можна пробити. Ємельянов б'є по воротах Урагану. І м'яч пролітає вище воріт. Вище воріт і кутовий для цього атаку своєї команди. Благо Юність перехоплює м'яч на власній половині поля. Федорів. Раз варіанти для передачі шукає Володимир Федорів, знаходить Майовецького. Майовецький класно м'яч приймає, обробляє, віддає передачу на Богача. Богач прострільна передача і відпрацьовує зараз Назарій Дані в цій ситуації і кутовий, яка задумувалась на Андрія Мельничука, але тут одразу три захисники Благо Юності. М'яч у верхнянської команди, Мізерник обігрується з Артемом Микуляком. Мізерник, Майовецький. Майовецький на Мізерника, Мізерник вже в карній зоні. Падіння, друзі, і це пенальті, повинно бути пенальті. Це повинно бути пенальті, тому що це була гра в ноги. І це було дуже добре видно. Як на мене, принаймні, точно. Отже, слідкуємо ми за 11-метровим виконанням гравця Благо Юності. Розбігається Артем, пробиває і розводить Тимофія Шеремету. І м'яч по різних кутах своїм ударом. Восьмий номер Благо Юності. Верхнянська команда виходить вперед з рахунком 2-1. Лаві для запасних Благо Юності. Удар зараз по воротах після кутового Романа Кордоби. Задавав удару Алішер Якубов, якщо я не помиляюся. І ще одна заміна. Ще одна заміна в Урагану. Навісна подача. Удар головою і м'яч опиняється в сітці. Іван Легкий забиває. Іван Легкий не святкує цей м'яч. Але рахунок у поєдинку Ураган Чернігів, Благо Юність Верхня, зрівняно 2-2. Іван Легкий пасовує на Федоріва, Федорів повертає на Олега. Ударна позиція, удар по воротах, Тимофій Шеремета відбиває перед собою, добивання у виконанні Олега Курчадика. І м'яч просто дивом не опиняється зараз. Вже практично в порожніх воротах чернігівської команди. Лаврук переводить на Гусака, невдало переводить на Гусака. Гусак не встигав на цю передачу. Мельничук, ватація Ураган. Мельничук в штрафному майданчику Благо Юності. Дозволяють йому бігати, як хочуть. Зараз Андрій і... Заробив, все.
Є. І попередження отримає Андрій Мельничук. Попередження отримує Андрій Мельничук. І враження, що цю ситуацію Мирослав Левко сприймає за хвилин цього захоплюючого поєдинку. І, звісно, вболівальники Благоюності очікують на те, що команда вирве перемогу. Турчанський головою пробиває Тимофій Шеремета. Блискуче м'яч забирає. Ось такий несподіваний шанс вималювався зараз для гравців Благоюності. 3-3, але тут сьомий номер Урагану не зміг м'яч зберегти у боротьбі з Святославом Лавруком. І що, фінальний свисток? Фінальний свисток поєдинку. Ураган Чернігів, Благоюність Верхня, друзі. Матчі 18-го туру чемпіонату Івано-Франківської області між цими командами. Ураган Чернігів та Благоюність переможця не виявили. Рахунок 2-2, нічийний.